Я вітаю вас. Інформаційна п'ятниця. Вашій увазі на каналі ICTV LG Україна і світ на 18.45. Отже, суд обрав запобіжний захід останньому з 23 затриманих колишніх податківців. Арешт і право застави в розмірі 10 мільйонів гривень. Таким чином, результат спецоперації силовиків – 8 арештованих і зібраних 350 мільйонів гривень застави. 4 фігурантів корупційних схем колишнього міністра доходів і зборів Клименка відпустили під особисте зобов'язання. 12 взяли під варту з альтернативою застави від 3 до 150 мільйонів гривень. 6 відпустили суду. Протягом 5 днів вони мають заплатити заставу від мільйона до 15. Збитки державі від злочинів податківців, нагадаю, понад 90 мільярдів гривень. Очільник Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков, який виступав сьогодні на годині запитань до уряду, здивований гіпергуманністю суду і збирається подавати апеляцію. Ми не можемо так зверхне відноситись до того, що суд приймає такі рішення. І реформа суду потрібна. Декілька людей, на яких рішенням суду йде особисте зобов'язання та незначні застави, то ми приймаємо рішення разом з прокуратурою і будемо подавати апеляцію. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Один український армієць отримав поранення. Спочатку цієї доби бойовики 26 разів відкривали вогонь. Павлопіль обстріляли з артилерійських систем. Звінуватів калібру 120 мм били по околицях Чермалика. Дещо стабілізувалася ситуація на Донецькому напрямку. Втім, обстріли не припинились. Цілий день із танків та БМП ворог б'є по Луганському. У передмісті Авдіївки противник застосував 82-мм міномети і кулемети. Новотошківське обстріляли із автоматичних станкових гранатометів. Варфоломеївська ніч. За 3 роки ми такої житті не бачили. Все ложилось, я не знаю, штук 20 от це кругом ложилось. Ще напередодні це звалище було подвір'ям директора місцевого цегельного заводу. Тепер його дружина, яку вночі ледь не вбило снарядами бойовиків, намагається прийти до тями. Каже, ледь встигла забігти у підвал, коли одна за одною міни сипали по будинку та альтанці. Я не знаю, як я уцілила. Чудом, я не знаю, говорю, Господь нас тільки услышав наші молитви, більше ніхто. Цей несподіваний обстріл застав людей посеред ночі. Причому гатили бойовики не як зазвичай по околицях, а посеред місця. Тож ось такими вирвами усіяний майже весь центр Красногорівки. Такого ще не було з початку війни, каже пан Олексій. Він же годину не може підійти до власного будинку, бо поруч не розірваний снаряд. Його намагаються витягти сапери. А сьогодні от упала земля, і от упала, і от теж упала. А тим часом чутно розриви снарядів. Електрики, які намагаються полагодити розірвану осколками леб, змушені зупинитися. На порозі обласної лікарні замість воріт дірка в людський зріст. Медики зранку не дорахувались лабораторії, єдиної в місті. На щастя, кажуть, хоч пацієнтів на стаціонарі вночі не було. Випадково їх відпустили додому. Загалом по місту з десяток пошкоджених і зруйнованих будинків. Окрім лікарні, зачепило ще й школу і технікум. Причому, кажуть військові, терористи застосували увесь арсенал забороненої мінськими домовленостями зброї. Від ствольної артилерії до танків. Мішенью терористів знову були і мирні люди, і українські армійці. Оттуда, з тієї сторони, і йшло в поле. Це було, тобто, був танк. 4-5 точно було, це конкретно з танка. Ну і плюс мінометний обстріл. Боєць показує напрям, звідки летіли снаряди. Там окупована Олександрівка і шахта Абакумова, де мінометний розрахунок ворога. Та ще й в ангарах сховані танки. Однак там не єдина точка вогню. З Київського району Донецька стріляв ворог із самохідних артустановок. Військові переконують, на цьому терористи не спиняться. К ним прийшов очередний состав і вигружали САУ. Вот. Ну, вечером эти же САУ, где-то в районе 8-9 вечера, ну, начали по нам работать. Около 5, это точно. Поки військові рахують руйнування міста, буквально за рогом у школі святкують останній дзвоник. Тут люди навчились не помічати війну. Юлія Кирієнко, Роман Щербаков, Ігор Прокопчук, факти ICTV. Боротьба з тероризмом та агресія Росії – головні теми саміту країн Великої Сімки, який стартував сьогодні на італійському острові Сицилія. Подія відкрилась авіашоу і традиційним груповим фото учасників – лідерів найсильніших держав світу – США, Канади, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії та Японії. За підрахунками журналістів, вартість саміту – 45 мільйонів євро. Цьогорічну зустріч називають найважчою з усіх J7 через розбіжності щодо зміни клімату, торгівлі та безпеки. Однак глави держав
держав налаштовані на пошуки компромісу. Очікується важлива заява по боротьбі з тероризмом. Президент Франції Еммануель Макрон уже пообіцяв безпекову підтримку Британії через теракт в Манчестері на початку тижня. Є надія, що світові лідери торкнуться і майбутнього Мінських угод та нормандського формату. Нагадаю, останнім часом деталі активніше звучить ідея долучити до переговорів по Донбасу Сполучені Штати. Лідери Заходу за підтримку діалогу з Москвою. Вони прагнуть переконати її виконувати мінські зобов'язання. Але поки цього не станеться, відмовлятися від санкцій Велика Сімка не буде. Ми повністю підтримуємо незалежність України, територіальну цілісність і суверенітет. Вирішення конфлікту не може бути досягнуте без повної імплементації мінських домовленостей. Не обійшлося на саміті і без курйозів. Прем'єр Канади Джастін Трюдо приїхав у яскравих шкарпетках, які дуже сподобались канцлеру Німеччини Ангелі Меркель. Вона навіть опублікувала в своєму інстаграмі фото, де роздивляється різнокольорові шкарпетки канадського колеги. Один рожевий, а інший блакитний, щоправда, обидва з логотипом блоку НАТО. Круті шкарпетки Джастіни, не втрималася пані Меркель. Уже традиційно нетривіально з'являється на солідній публіці американський президент. Погані німці, підкреслює Дональд Трамп. Він вважає несправедливим, що Німеччина продає до Сполучених Штатів мільйони своїх машин. Трамп пообіцяв це зупинити. Нагадаю, раніше на форумі НАТО президент США безцеремонно відштовхнув чорногорського прем'єра. Вирішив, що саме він має стояти біля генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Душко Маркович лише посміхнувся у відповідь. Президент Петро Порошенко підписав указ, який має спростити всі процедури для безвізових поїздок українців в ЄС, якими ми можемо скористатися уже з 11 червня. Глава держави пояснив, йдеться про покращення державою тих послуг, які супроводжуватимуть українця, цитую, по всьому європейському маршруту – від рідного міста і до точки призначення в країні ЄС. Текст документу формували разом з дипломатами, прикордонниками, митниками і головами місцевих адміністрацій. Указ щодо спрощення процедур президент підписав в Одесі, де перебуває з робочим візитом. Петро Порошенко також подякував одеситам за їхню патріотичну позицію і спокій у місті. Сьогодні ж глава держави разом з міністром оборони і секретарем НРБО спостерігав за запуском нової української ракети. Вона призначена для ураження цілей різного класу. Бойова частина, двигун та система керування українського виробництва. Тут задіяні понад 10 підприємств вітчизняного оборонпрому. Випробування показали високу точність і надійність систем управління. Вітаю вас з успішним проведенням іспитань. Вітаю вас, що ракета вразила мішень по поставленим завданням. І бажаю вам якнайскоршого поставлення на озброєння зазначеної ракети. Це є наш спільний успіх. Українські депутати на хвилі антиросійських заборон, інтернет-ресурсів, георгіївської стрічки та запровадження безвізу з ЄС знову порушують питання віз із Росією. Цього разу його ініціює Народний фронт, головні аргументи якого – Росія – агресор, і тепер національна безпека не лише України, а й Євросоюзу, з яким ми починаємо безвізові поїздки уже в червні. Однак запровадження віз з нашим сусідом насамперед вдарить по мільйонах українських заробітчан, які вимушено їдуть працювати в Росію. Факти намагалися збагнути хоча б основні недоліки і переваги можливого рішення. Олена Астахова, Рівно за 15 секунд. Що думають українці про запровадження віз із Росією, можна дізнатися на пропускному пункті Гоптівка на Харківщині. Через нього українці їдуть до північного сусіда і машинами, і електричками. Щодня туди і назад тисячі людей. Їдуть на роботу, навідують рідних. Дмитро Олійник у Білгороді буває кілька разів на місяць. Там у нього родичі. Очереди стануть менше на границі, ну, людям буде тяжеліше їздити. Так ви просто втрачаєте там на час-два більше часу на границі, а так прийдеться дні втрачати. Ночами не спать, щоб ці візи робити. Ольга Лихман провідує 90-річного батька в Білгородській області і їздить часто. За границю рідко їдеш, а тут я їжу к отцу, розумієте? К отцу, мені треба їздити часто. Йому майже 90 років, тому для мене це катастрофа. Кордон з Росією, попри війну, українці щороку перетинають мільйони разів. Протягом 15-16 років в напрямку Російської Федерації державний кордон перетнуло по 4 мільйони українців. Кожного року по 4. В напрямку в'їзду на територію України громадяни Росії перетнули кордон – це 1,3 мільйони. В 2016 році ця кількість становила 1,5 мільйона.
Питання візового режиму з Росією днями знову порушила фракція «Народний фронт». Проект постанови зареєстрували ще торік у лютому. Кажуть, через війну на Донбасі та анексію Криму візи в Росію крок цілком виправданий. Я підтримую введення візового режиму з Росією, тому що для мене це країна-агресор. По-друге, всі ми врешті-решт добилися з того, що з 11 червня буде безвізовий режим з країнами Євросоюзу. І тепер це вже проблема також національної безпеки як України, так і Європейського Союзу. Міністерство закордонних справ в цілому не заперечує проти такого кроку, бо Росія – це країна-агресор. А візи з Росією – ціла низка проблем. Ускладниться виїзд українців. Натомість Росія пропонує полегшений режим утримання громадянства. І частина тих, хто там працює, а таких приблизно 2 мільйони, не виключено захоче поміняти громадянство. То чи цього хочуть автори постанови? Інша проблема, якщо Москва відповість тим же, хто від цього виграє? Раптом Росія захоче ввести дзеркальні дії і ввести візовий режим, і також запровадити візові установи на територію України. Візи передусім вдарять по українських заробітчанах, каже економіст Андрій Новак. Запровадження візового режиму з Росією напряму буде шкодити як мінімум 2 мільйонам українцям, які вимушено працюють на заробітках в Росії. Росія – це є держава номер один для українських заробітчан. Тож при голосуванні депутати мають добре подумати, зважити і не політичну ситуацію, і не економічну. Олена Астахова, Тетяна Дитяк, Василь Сафінюк, Ігор Тамбієв, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Будуть візи з Росією чи ні, українці твердо вирішили рухатися в бік Європи. Особливо нас надихають її рівень життя, дотримання прав людини, міцна охорона здоров'я і дбайливе поводження з природою. Саме останнє стимулює розвиток альтернативної енергетики і забезпечує енергонезалежність. У Німеччині, скажімо, останнім часом шалено розвивається сонячна енергетика. Будують вітро та гідропарки. В країні дуже строго з сортуванням, утилізацією та переробкою сміття. Все це в комплексі дає людям і країні розуміння майбутнього – можливість жити в чистому середовищі. Спеціальний репортаж із Мюнхена від наших колег з Радіо Свободи. Найбільша в Європі система сонячних батарей, будівництво вітропарків та гідроелектростанцій. Ось як бачить своє екомайбутнє Німеччина. Доказом бажання німців боротися за свіже повітря є будівля музею Брандхорста, яка працює майже автономно. Природнього світла завдяки спеціальним прозорим конструкціям тут, наприклад, використовують більше, ніж електричного. Навіть зовнішній вигляд будівлі спроєктовано не тільки заради краси. Як з'ясувалось, ось такі форми просто відмінно поглинають вуличний галас. Будинок Штефана Фойкта галас не поглинає, та про природні ресурси він дбає, як кожен звичайний німець. Найперше, на чому економить – вода. У Німеччині ми воліємо користуватися душем, тому що так витрачається менше води. Спочатку трохи обливаємось водою, приблизно 2 літри, ну, максимум 5. Потім намилюємось і швидко змиваємо. Один кубометр холодної води коштує тут 70 гривень, гарячої – 140. Такі ціни – дієвий стимул для економії. Є причини берегти і тепло. На кожній батареї є спеціальний пристрій, який вимірює, скільки тепла ви використали протягом року. Тобто ви платите базовий тариф, а наприкінці року цей пристрій покаже, чи вам повернуть гроші за невикористане опалення, чи ви доплатите за понаднормове. Схоже, цього року Штефану доведеться бути серед тих, хто доплачує. Він майже порожній. Це значить, наприкінці року ви багато заплатите? Так. Та головний фронт у боротьбі за чисте довкілля – це сміття. Тут у дворі в нас три типи баків. Великі сині для паперу та картону. Ось тут поруч для біологічних відходів. О, а тут папір. Так, це прикрили просто. І чорні баки для решти сміття. Щоб викинути щось велике, потрібно самому їхати на сміттєзвалище. Між іншим, ось така наліпка на авто Штефана свідчить, що його машина екологічно безпечна. Якщо ви хочете заїхати в Мюнхен, вам потрібна ось така зелена наліпка. Це означає, що цей автомобіль відповідає екологічним нормам міста. Є ще жовті і червоні. Та якщо ви не маєте саме зеленої, ви не маєте права заїхати в місто. На цьому майданчику можна залишати старі меблі та електронну техніку. Якщо кинути старий гарнітур в іншому місці, штраф 600 євро. Ось сюди скидають пластик, а тут алюмінієві банки. В останньому контейнері залишають старий одяг. Ви залишаєте свої речі, а потім їх передають до бідних країн. А, так ось звідки береться секонд-хенд. До того ж, викидати сміття німці мають ще й за розкладом. Тільки по буднях, не в неділю. І лише з 7 ранку до 7 вечора, аби не турбувати мешканців гучними звуками.
Мою маму спіймали на цьому. Оштрафували на 20 євро, здається. Звісно, штрафи подобаються далеко не всім німцям. Втім, вони повністю підтримують ухвалений місцевою владою екологічний план. Вже у 2025 році Мюнхен повністю перейде на струм з екологічно чистих, відновлювальних джерел енергії. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. Кількість українців, які отримують субсидії, може зменшитись. Цього місяця набрали чинності зміни до порядку призначення пільг на комуналку. Рахувати дохід громадян тепер будуть не за рік, а за 4 попередніх квартали. При цьому врахують і мінімальну зарплату 3200 і соціальну допомогу на опіку дитини. Раніше чиновники обіцяли, що підвищена мінімалка впливатиме на субсидію лише 2018-го. Представники партії «Наш край» заявляють, таким рішенням Кабмін намагається зменшити кількість отримувачів допомоги. Тут підрахували, що раніше сім'я з двох людей сплачувала приблизно 300 гривень за комунальні послуги. Тепер цей показник може зрости втричі. Відтак багато українських сімей взагалі можуть залишитися без субсидії. Політична партія «Наш край» вважає, що не можна сьогодні приймати ці зміни. Ми вимагаємо їх відміни. І до тої пори, поки не будуть об'єктивні тарифи і платіжоспроможність українців не буде піднята, не можна приймати отаких постанов. Кількість жертв нападу на автобус з християнами в Єгипті зросла до 28 людей, ще 25 поранені. Озброєні люди в масках напали на людей в провінції Мін'я. Паломники прямували до монастиря святого Самуїла-сповідника, розташованого за 200 кілометрів на південь від Каїра. Поки жодне угруповання відповідальності за напад не взяло, нагадаю, всередині квітня Єгипет оголосив надзвичайний стан на 3 місяці. Приводом тоді стали 2 теракти біля християнських церков, які забрали життя десятків людей. На околиці Чернігова біля аеродрому Півці впав одномісний літак. Пілот згорів заживо. За попередніми даними, це 35-річний мешканець Київщини. Легкомоторник пошкодив стіну приватного будинку і впав просто на людський город. Очевидці шоковані, розповідають, літак раптово почав кружляти і впав. Від вогню загорівся житловий будинок. Рятувальники швидко загасили пожежу. Місцеві стверджують, що на аеродромі надавали приватні уроки з керування літаком. Підозрюваний у розстрілі мотоцикліста прямо на дорозі в Києві здався поліції. Чоловік із авто на ходу обстріляв мотоцикліста. Проїхавши кілька метрів, поранений впав, а зловмисник втік із місця злочину. Це сталося в середу близько 9 вечора на Харківському шосе. Непорозуміння виникло під час руху. Водії не змогли поділити дорогу. Сьогодні вранці підозрюваний з явкою повинною прийшов у Дарницьке райуправління поліції. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». За попередньою інформацією, в розстрілі мотоцикліста підозрюють віце-чемпіона світу з боротьби сумо Дмитра Слепченка. Щаслива українська дітвора. Останній дзвоник у школах, а значить 3 місяці свободи, безтурботності і повного володіння літом. Чого не можна сказати про випускників, бо все серйозне у них тільки починається. Зі школи цьогоріч прощається майже 193 тисячі випускників. Традиційно з самого ранку у школах прийшли урочисті лінійки. Через дощ у більшості регіонів свята довелось перенести в актовий зал. Та погода зіпсувати святковий настрій не змогла. На адресу випускників звучали настанови і поради. Однак у своєму житті їм доведеться вирішувати свої проблеми і брати свої висоти. Попереду в юнаків і дівчат ще кілька тестів ЗНО. Щоправда, про іспити у день свята випускники воліють не говорити. Нині їх переповнюють емоції. Хтось радіє, що нарешті йде зі школи, а хтось, навпаки, сумує за дитинство. І ми запрошуємо вас на ваш останній урок. Закінчуєш школу, завжди грустненько. Відчуваю, що один з дуже важливих етапів мого життя закінчився. Я, можливо, отримав всі навички, які мав отримати, та готовий перейти до нового етапу свого життя. Зі святом випускників привітав і прем'єр Гройсман. Глава уряду разом з міністром освіти Лілією Гриневич відвідав середню школу у Броварах на Київщині. У своїй промові для винуватців свята прем'єр згадав власний випускний і побажав молодим людям успіхів в досягненні своєї мети. Їхнім же вчителям Гройсман пообіцяв подальшу підтримку, зокрема й фінансову. За його словами, вже цього року уряд планує збільшити зарплати освітянам ще майже на 50%. Час успіхів вам. Ми будемо інвестувати в освіту для того, щоб ви спокійно могли робити свою справу і вкладати все саме найкраще в цих прекрасних молодих людей. Тому що вони реальність сьогодення нашої країни і майбутнє. І від того, наскільки вони будуть конкурентні, наскільки вони будуть освічені, буде залежати
наскільки буде успішною наша прекрасна країна. Успішний мільярдер теж прийшов за дипломом. Свій вчений ступінь у Гарварді нарешті отримав засновник Facebook мільярдер Марк Цукерберг. Він вступив на факультет психології 2002-го. Паралельно навчався на заняттях IT-технологій і вже на другому курсі покинув університет, аби цілком віддатися своїй мрії – створенню всесвітньої соціальної мережі. Поновився після багаторічної перерви студент Цукерберг у березні цього року. І напередодні він отримав документ про вчений ступінь, виступив із промовою та відгуляв випускний в Альма-Матер. На церемонію вручення дипломів прийшли батьки випускника і дружина Пріссила Чан. Зустріч з нею в гуртожитку Марк назвав найкращим, що трапилося у нього в студентські роки. Потім він написав у Фейсбуці: «Мамо, я завжди тобі казав, що повернуся і отримаю свій диплом». Ми живемо у часи, коли нашому поколінню треба багато працювати. Наприклад, слід стримати зміни клімату до того, як вони зруйнують планету. Чи модернізувати демократію так, щоб кожен зміг голосувати онлайн? А як щодо персоналізації освіти, аби кожен міг вчити те, що йому цікаво? Давайте робити щось грандіозне не лише для прогресу, а й для втілення певної мети. На вихідних у Києві знову перекриють вулиці. Проїжджі частини займуть бігуни, велосипедисти і дорожники. В суботу з 8:30 до 15:00 в центрі запланований марафон. Рух транспорту перекриють від Олімпійського стадіону і до Лебідської. А з Європейської площі стартує веломарафон. Від Хрещатика крутитимуть педалі до метро Нивки. По обіді тут рух буде відкритий, але частково. В неділю велосипедисти переберуться на Солом'янку. Старт змагань з вулиці Микола Грінченка, фініш на Протасовому Яру. Також рух транспорту перекриють під час пробігу під Каштанами за маршрутом від Михайлівського Золотоверхого по Володимирський, Богдана Хмельницького, Хрещатику і до Майдану. Окрім того, в ніч субота на неділю ще й ремонтуватимуть дорогу на Володимирському проїзді. Ну, а сьогодні в Одесі після майже річної реконструкції відкрили Потьомкінські сходи і Стамбульський парк. Останні відновлювали турки. Це подарунок на честь 20-річчя побратимства Одеси і Стамбула. На ландшафтний дизайн 3 гектарів схилів витратили понад $1.5 мільйона. Там розбили кілька спортивних і дитячих майданчиків, провели системну поливу і висадили 1000 туй різних видів, завезених із Туреччини. Потьомкінські сходи відновлювали більше року, але через курортний сезон основні роботи проводили восени і взимку. Це викликало обурення громадськості. Перед приїздом президента вони вийшли на мітинг, на якому назвали реконструкцію золотою, адже за 23 мільйони гривень тут лише укріпили конструкції і наново обклали гранітом парапети. Сьогодні залишили в автентичному вигляді. Першими ними пройшлись діти. Прямо на сходах вони виконали танець під одеський хіт «Ах, Одеса», який вперше переклали українською. За кілька днів до початку літа факти вирішили нагадати безпрограшні маршрути рідною країною. Ось, наприклад, біосферний заповідник Асканія-Нова на Херсонщині. Тут незаймений степ чергується з лісом і рукотворними ставками. Парк приваблює унікальною колекцією коней Пржевальського, зебр, бізонів, антилоп і сайгаків. Їх можна спостерігати просто на великих просторах цілинного степу. Рекомендує Олена Горячева. Якщо ви до них з доброю душею, то вони вам довіряють і привчаються до людини, і нічого не бояться. Ось цьому віслючку лише 3 дні. У заповіднику його назвали Анрі. Він ні на крок не відходить від мами, але за цей короткий час до людей в Асканія-Нова вже звик. Щороку до одного з 7 чудес України приїздять десятки тисяч туристів. Тут у природних умовах живуть близько 800 різновидів тварин. Антилопи, зебри, верблюди, олені, коні Пржевальського, бізони, кафрські буйволи і сайгаки. Аби мандрівники могли краще роздивитися їх, планують відновити сафарі-тури на позашляховиках. Протяжністю 23 кілометри, і там можна було спостерігати стада цих тварин. Біосферного заповідника, той маршрут буде відкритий, і ми зможемо показувати Асканію-Нову у всій своїй красі. Окрім тварин, тут ще майже 1000 зразків флори і понад 200 видів птахів. Заклав це диво природи 120 років тому місцевий поміщик барон Фрідріх Фальсфейн. Серед незайманого степу висадив ліс і викопав ставки. Нині екскурсійний маршрут ботанічним садом та зоопарком 5 кілометрів, тож треба розраховувати сили. Але байдужим, зазвичай, не залишається ніхто. Ми тут перший раз, звісно. Ну і ми, і ребенком, не можемо тепер увезти звідси. Часа два, так точно. І ми ще все не обійшли. Пар
парк пропонує 5 різних екскурсій. Вартість квитка для дорослого – 55 гривень, дитячого – 40. Особливо вибагливі можуть прогулятися на візку з кіньми. Це коштує 70 гривень. На екскурсоводі у заповіднику радять не економити, адже найцікавіше покажуть лише тутешні. Приміром, квітучий рожевий гліт чи велетенський кущ калини Бульденеш. Цьому дубу 130 років. Він – свідок заснування парку. Вже виконав чимало бажань. Адже, за словами місцевих, дуб має надзвичайно позитивну енергетику. Тому обов'язково торкніться стовбура, коли наступного разу будете відвідувати Асканію Нова. На згадку можна придбати сувеніри. Магнітик – 15 гривень, брелоки – від 50. Є вибір для любителів оригінальних подарунків. Казаки на селі року вбивають всі мікроби. Казаки перевіряли, знаєш, все время так носили. Яд наливається, стоїть сутки, теряє свойства. Степной волк, когти волка в народі, от порщі я залазу. Дістатися до Асканії Нова найзручніше із Херсона. Дорога автобусом займе приблизно 3 години. Оглянути все у заповіднику можна і за день. Залишитись на ніч у єдиному в селищі готелі або в орендованій квартирі коштуватиме 500 гривень. Сезон розпочинається 1 квітня і триває до листопада. Нині тут весна у розпалі. Квітнуть риси і ковила, щебечуть птахи, у тварин народжуються дитинчата. Життя у степовому раї буяє. Олена Горяча, Олексій Уменський, «Факти ICTV». І на сам кінець короткий анонс від надзвичайних новин, які вже готова представити нам Вікторія Сеник. Добрий вечір, Вікторія. Я так розумію, сьогодні ви шокуватимете сімейною драмою. Вітаю, Олено. Так, жінка, яка на Рівненщині вбила свого чоловіка вже на суді, і вона, до речі, не сама. Вона повернулася з курорту в Єгипті з дитиною в утробі. Ви почуєте, що вона говорила про вбивство і дізнаєтеся, де саме збирається народжувати. Також ми розповімо, за що син забив до смерті рідну матір. Ви побачите сенсаційне затримання небезпечного рецидивіста, якого спіймали лише після сюжету надзвичайних новин. Дочекайтеся і не залишитеся байдужими. Дякую вам. Ну а повний і остаточний інформаційний підсумок дня дивіться сьогодні на каналі ICTV о 21:05 з Оксаною Гуцайт. На все добре.